Розход газу на котел. Одеса готова до початку опалювального сезону. Про це стало відомо під час засідання оперативного штабу в мерії. Старт планується на 1 листопада. Всі котельні, а також проблемна Одеська теплоелектроцентраль приведені у робочу готовність. І ТЕЦ, і КП теплопостачання міста Одеси мають договори з НАК «Нафтогаз». Проте у чиновників мерії є перестороги щодо фактичної наявності газу в системі, особливо щодо його відповідності законтрактованим обсягам. Профільний департамент міськради направить відповідне звернення до компанії «Одесагаз», аби керівництво останньої прояснило ситуацію. Все, що нам пропонується, та дорожня карта, ми її слідуємо і виконуємо всі рекомендації. Теперь нам осталось просто поинтересоваться, выполнив все рекомендации, технические условия, которые мы выполнили, подготовив город к зиме, имеется ли теперь у нас газ, чтобы отопить этот город.